хочу з вами поділитися своїм досвідом, яка сама небезпечна стратегія торгівлі на ф'ючерсах. Знаю просто багато зараз, хто цим цікавиться, багато з новачків, хто пробує. І я так замітив, що ми робимо одні й ті самі помилки, і от вирішив поділитися з вами своїм досвідом. Значить, дивіться, ми на ф'ючерсах буває, от відкриваємо угоду, стараємось зрозуміти, в яку сторону піде ринок, чи вверх, чи вниз. І коли ми відкриваємо угоду, ми буває дуже впевнені в своїй угоді, і ми починаємо віддаляти точку ліквідації, починаємо усередняти позицію і вкидаємо ще більше коштів, бо дуже впевнені саме в тому напрямку, який ми собі проаналізували. І це саме велика помилка, тому що, допустимо, ви первоначально ви закинули в зділку $100, ви починаєте докидати ще більше і більше, тим самим віддаляючи точку ліквідації, щоб вас не ліквіднуло. Але ринок потім настільки йде проти вас, що ви потім втрачаєте і свою первоначальну суму, то, що ви докидали, і ви втрачаєте загалом весь депозит. Тому саме тут, скажімо так, правильне рішення, це просто ви виділяєте в кожну угоду ту суму, яку не жалко втратити, або торгуєте зі стоп-лосом. Якщо ви тільки починаєте усередняти, збільшувати позицію, це зразу більшій вірогідності того приведе до того, що ви втратите абсолютно весь депозит. Тому не повторюйте моїх помилок, не повторюйте помилок вже багатьох також трейдерів. Виділяйте на кожну угоду невеличку суму, яку ви можете дозволити собі втратити.